На картинах Людмили Подосюк зображені переважно квіти, подекуди з'являються птахи, зрідка люди. На створення власної техніки художнього розпису її надихнули відомі українські розписи, каже художниця. Петриківка, самчиківський розпис, подобається, як то і жостківський розпис подобається. Я про всі розписи просто прочитала. Є уроки початківцям. І більше до душі мені, звичайно, Петриківка. Но я сіла, я не можу по правилам. І я вирішила, а чому би не попробувати проекспериментувати щось своє. І я почала експериментувати, і от результат получився такий. Працюю я з гуашю, гуаш і акріл. Експериментуємо. Займатися художнім розписом жителька селища Летичів Людмила Подосюк почала після того, як її донька принесла додому старе глиняне горня з проханням прикрасити його. І воно було чорне, дуже старе, дуже таке приємне, але скучне. І я його розмалювала, і з цього все почалося. Помаленько друзі, знайомі приносили дощечки, другу столічню я розмалювала. Вона теж мені щось не сподобалася. З одної сторони можна ліпити вареники, а з другої я її зробила в соняхи. Працювати художниця полюбляє з природними матеріалами, тому часто використовує для художнього розпису різні дерев'яні дощечки, ключниці та шкатулки, глиняні горнятка і глечики, вази тощо. Побувала її роботи на виставці в Києві, розповідає Людмила Подосюк. Туди вона відправила 12 різних картин. Випадково зайшли в майстерню в Борисполі рамку заказати під картину. І майстер-художник побачив і запропонував маленьку невеличку виставку. Зробила ці картини, і ще в мене такі є веселі відкритки. І я передала, і дуже була позитивна реакція, дуже всім сподобалося. І так помаленьку, потихеньку, знаєте, як циганська почта, то й почув. Спочатку все починається з друзів, з рідних, знайомих. Людмила Подосюк каже, її картинами та стилем художнього розпису зацікавилася знавчиня народної творчості України Марина Санчило, власниця арт-салону на Андріївському звозі у Києві. Я з нею спілкуюсь, кидаю їй свої роботи, і вона мені розказує. Подобається, взагалі їй завжди подобається. Я дуже рада цьому. Зробила пару виставок тут, в Летичеві, а потім мене запросили, приїхала моя знайома хороша з Італії. І купила в мене картини, і показала там в Італії знавцям, і там є така знаменита бібліотека Валеріна, площа Навона, і вони побачили мої роботи і запропонували виставку. Вона ризикнула і поїхала. Так її роботи потрапили до Італії на виставку «Народна творчість України». Художниця додає, своєю творчістю прагне привернути увагу людей до краси навколишнього світу. Їй запропонували влаштувати персональні виставки у Польщі та Італії. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.